образливо втрачати очки у поєдинку із командою, по суті, знизу турнірної таблиці? Звичайно, прикро, тому що ми ставимо перед собою високі цілі і в кожному матчі кожне очко буде вирішальним в кінці. І дуже прикро, що сьогодні, можна сказати, втратили 3 очка. Лівий берег зіграв в обороні дуже дисципліновано, дуже так масована ця оборона була. І ну, яка була установка, як долати цю оборону? Ну, через фланги був план грати. Звичайно, вони добре перекривали, але це наші проблеми, що ми не змогли забити і виграти гру. Пане Імаде, лівий берег сьогодні дуже дисципліновано зіграв в обороні, і така дуже була масована оборона. Як ви планували її ламати і, напевно, очікували більшого від своєї атаки? Це, я думаю, очевидно, що сьогодні були більші очікування, хоча, знову ж таки, ми не полюбляємо гратися з цим словом, але, ну, є певні закони, певні правила гри в футбол, вимоги гри в футбол. І ці вимоги стосуються, в першу чергу, простору, який суперник закриває, і того простору, який він нам надає. Ці речі ми маємо розуміти і приймати як щось, що має перекривати будь-які наші бажання грати так, як ми хочемо, або приймати рішення, не оцінивши, що вільно тощо. І в ці моменти ми будемо страждати, тому що низький компактний блок, до якого ми, про наявність якого ми здогадувалися, ми знали, були впевнені, що так і буде, ми не зможемо скривати, якщо не будемо шукати постійно той простір, який нам звільнює, та скоріш за все це буде ширина. Якщо ми не будемо доставляти м'яч туди максимально інтенсивно, якщо ми не будемо готуватись до втрати, якщо ми не розтягнемо суперника хоча б за перші хвилини 3, 4, 5, 6 разів, при тому з загостренням обов'язково, і потім не зможемо, не вимушимо їх розкривати нам інший простір. Якщо ми будемо виходити і вважати, що наче ми непогано ці речі робили, в якийсь момент покращили, і що це буде вже даність і буде працювати і надалі, ну, буде реальність, в якої ми будемо виходити ось таким настроєм. І знову ж таки, сьогодні в першу чергу не про результат, бо ми могли в якісь моменти, створивши, виграти гру, і Лівий берег міг сьогодні виграти гру. Настрій був би дуже схожим у усіх випадках. Бо сьогодні по грі нам точно є ще над чим працювати, про що говорити. І знову ж таки, неприємний сюрприз, але глобально не є чимось несподіваним, бо все рівно у нас повертаємось до питання процесу формації, процесу побудови. І будуть різні моменти, будуть різні епізоди і різні емоції так само. Питання по кадрах, особливо по лінії захисту, яка сьогодні упродовж матчу змінювалася, зокрема, там мова про правого захисника, яким починав Шастал, потім Віали трохи зіграв, і врешті Михайличенко туди перейшов. Питання правого захисника гостро нині стоїть? І от, ну, поясніть оці варіації з захисній ланці. У нас гостро стояло взагалі питання вибору складу на цей матч через певну кількість травмованих гравців, через паузу на збірні, яка, звісно, є позитивним чимось для клубу, але має і зворотну сторону, і певні наслідки. Так сталося, що у нас на сьогоднішній день опинився травмованим Лукас. Георгій повернувся з невеличким пошкодженням після збірної, через яку він не дограв другий матч під час цієї перерви. І так само, зазвичай, ви бачили, в багатьох ситуаціях у нас виходив праворуч одразу Михайліченко, коли був функціонально готовий Смоляков, але так само відіграв достатньо важку гру останню в збірній. Плюс, знову ж таки, дорога зараз, яка під час війни не дає бути у найкращих кондиціях. Ну і фактично одне тренування проведене вимушує нас просто робити такі кадрові зміни і шукати якийсь оптимальний варіант, можливо, який буде дуже далеким від оптимального в звичайній ситуації.
Але знову ж таки, це не має бути чимось несподіваним чи сюрпризом. 100%. Ми розуміли, що буде ротація на цей матч. Ну, але, на мою думку, ротація – це нагода себе проявити з найкращої сторони. Тим, хто, можливо, десь отримав менший ігровий час, ті, можливо, на чий ми тонус, на здобуття тонуса ми чекали. І сказати, що сьогодні можна виділити когось там, окремо, з негативної точки зору, я би цього не робив. Сьогодні просто ми, мені здається, вважали, що в нашому лексиконі вже присутнє якесь поняття класу, але це дуже небезпечно. Це дуже небезпечно і з цим гратися ми не маємо. Я попереджав публічно, що ми не можемо бути пихатими. Чи це сталося? Не знаємо. Є сукупність зараз з причин наслідків, які могли сьогодні призвести до такої гри. Ми їх маємо прийняти, ми їх маємо так само проаналізувати, ми маємо для себе зробити висновки і приймати позитивні моменти так само, як і такі, як сьогодні. Що винести такий, знаєте, ключовий такий меседж, урок з цього всього, то це, типу, те, що ви сказали, має бути інше налаштування? Безумовно, бо гра може не йти, ви пам'ятаєте навіть матчі з ЛНЗ, які ми так само не виграли, але ми розуміли, що ми зі своєї сторони, особливо в другому таймі, ближче до кінця матчу, віддали все, що могли. І принаймні ми будемо, можливо, не сильно задоволені результатом, але по грі ми все рівно розуміли, що ми зробили крок вперед. Сьогодні це момент стагнації, але це нормальний момент і нормальна ситуація для будь-якого формуючого колективу. І взагалі для будь-якого процесу розвитку моменти стагнації вони завжди будуть, але вони є найважливішими. Тобто їм зараз треба приділити найбільше уваги і зрозуміти, через що ми собі дозволили в якийсь момент, можливо, сьогодні недооцінку, можливо, десь не догравати в дуелі, можливо, десь не бути відданими повністю не своїм бажанням, а потребам гри і вимогам простору. І сподіваюся, що після періоду стагнації потім якомога швидше знову йде той бажаний рух вперед, над яким ми працюємо, який ми хочемо стабілізувати.